На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула і п'ятеро поранені унаслідок сьогоднішніх обстрілів на Херсонщині. Про це повідомили в прокуратурі. Жертвою окупантів став житель Борислава. Ворог атакував місто дронами, також безпілотниками агресор ударив по Херсону та Антонівці. До трьох зросла кількість загиблих унаслідок удару по багатоповерхівці у Харкові. Із-під завалів дістали тіло 15-річного хлопця та молодого чоловіка. Перший загиблий – 12-річний хлопчик. Іще 36 людей постраждали. 10 госпіталізували. Стан одного чоловіка та дитини тяжкий. Пізно ввечері росіяни атакували місто із авіації. Керованою авіабомбою влучили у 9-поверхівку, зруйнований під'їзд. Пошкоджені сусідні багатоповерхівки та автомобілі. Рятувально-пошукові роботи тривають. О 14 годині 10 хвилин було деблоковано тіло 14-річного хлопчика. 15-річного хлопчика, на жаль, як і очікувалося, через 14 годин аварійних рятувальних робіт він загинув. Не минулося, не відбулося чудо. На місці пізнали родичі цього хлопчика. Це вже третій загиблий на цьому ці багатоповерхівці. У першому читанні Верховна Рада підтримала проєкт бюджету на 2025 рік. За проголосували 247 народних депутатів. За словами парламентарів, жодної правки, окрім скасування підвищення зарплатні прокурорам, не змінили. Доходи держави очікуються на рівні 2 трильйонів гривень. Заплановані видатки – 3,6 трильйонів. Прогнозований курс долара – 45 гривень, а інфляція – 9,5%. Мінімальна зарплата залишиться без змін – 8 тисяч гривень. Президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Костіна із посади генерального прокурора. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Днями звільнення Костіна підтримала Верховна Рада. Андрій Костін очолював офіс генпрокурора із липня 2022 року. Він подав у відставку минулого тижня на тлі скандалу із інвалідностями прокурорів. Ці статуси посадовці змогли оформити завдяки висновкам, які надала МСЕК. Україна та Угорщина готують спільний документ. Про це сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з представниками громад Закарпаття. За його словами, частиною документу є безпекові питання. Київ, зокрема, просить Будапешт не блокувати запрошення до НАТО. Готується документ двосторонній. Ми дуже хотіли мати двосторонній документ між Україною і Угорщиною. Там багато речей прибрати. Непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнього і історичні, і минулого. Так? Да. Щоб не піднімати питання меншин, щоб, я маю на увазі, питання можуть з'являтися, але щоб розв'язувати, щоб не було викликів між нашими державами. Київрада відхилила правки до плану перемоги від фракції «Європейська солідарність». Серед них – способи підсилення української армії та міжпарламентської дипломатії, запровадження санкцій проти РФ та розвиток оборонної промисловості. Депутати голосували двічі – спочатку за повний список правок, а потім за кожну окремо. Для всіх інших фракцій, крім фракції ЄС і фракції УДАР, такі зрозумілі всьому суспільству правки, в тому числі як відновлення довіри суспільства до влади, виявилось неважливим. І тепер кияни можуть бачити, хто є хто. Для кого є важливим злагода в суспільстві, відбудова, перемога, а для кого важливі політичні інтриги? Мені відверто не зрозуміло, чому «Слуги народу», «Голос», «Батьківщина» заблокували, відверто не давши жодного голоса і виступаючи проти правок фракції «Європейська солідарність», яка стосувалася якраз таких важливих речей, як розвиток військового комплексу в Україні, вступу в НАТО, зміцнення фортифікаційних споруд. Це те, на чому взагалі тримається фронт. Податки на розвиток селищної громади. П'ятий президент Петро Порошенко здійснив унікальний експеримент, завдяки якому у селі Городківка на Вінниччині нині триває капітальний ремонт доріг, розбудова водопроводу, а також встановлення вуличного освітлення. Як вдалося реалізувати проєкт? Далі у сюжеті.
Рівне, щільне та якісне покриття. Саме так зараз виглядає дорога у центрі села Городківка на Вінниччині. Ще донедавна проїхати тут було складно. Тепер місцеві тішаться. Нарешті розпочато капітальний ремонт доріг. Селищна голова Олена Резнік розповідає, реалізувати проєкт вдалося тільки завдяки п'ятому президенту Петру Порошенку. Ви їхали дорогою нашою, ви бачили, які у нас жахливі розбиті дороги. Завдячуючи благодійній допомозі, яку надає, благодійну допомогу надає Петро Олексійович Збройним силам України, за що йому щира подяка. Петро Олексійович звернув увагу на прохання наших жителів нашої громади полагодити наші дороги. І от Петро Олексійович з вдячністю приєднався до нашої громади, приписали ми його. І так, як він є житель нашої Городківської територіальної громади, він сплатив податки фізичної особи. І от таким чином ПТВО зайшло в Городківську громаду, і ми маємо кошти зробити наші дороги. Капітальний ремонт дорожнього покриття в Городківці не проводили близько 40 років. У січні 2024-го Петро Порошенко здійснив унікальний податковий експеримент. Прописавшись у селі Городківка, сплатив податок на доходи у сумі понад 95 мільйонів гривень. 52 мільйона з яких, відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, надійшли безпосередньо до Городківської громади, а інші – в обласний і державний бюджети. В результаті кошторис ОТГ, а отже й можливості для розвитку, зросли на понад 52 мільйони гривень. Вона була в жахливому стані. Тут проводився ямковий ремонт. Приїхати було неможливо. Депутати Європейської солідарності ініціювали звернення до Петра Олексійовича, попросили допомогу. І відбулося 9 місяців назад відбулася зустріч з Петром Олексійовичем між громадою і Петром Олексійовичем, депутатським корпусом. Так, відбувся тендер, і як результат ми бачимо розпочаті роботи по будівництву дороги. Проєкт ремонту дорожнього покриття реалізують на двох центральних вулицях – Благовіщенська та імені Героя України Олексія Івановича Порошенка. Їхня загальна протяжність – близько 2,5 кілометрів. За попередніми розрахунками, вартість усіх робіт складатиме 78 мільйонів гривень. До кінця року заплановано здійснити ресайклінг дорожнього полотна, будівництво частини тротуарів та укладення нижнього шару дороги з щебеневою сумішчю. Завершиться реалізація проєкту навесні 25-го року. Варто зазначити, за словами місцевих, ремонт відбувається лише за сприятливих погодних умов і з дотриманням усіх технологій. Було прийнято рішення про реконструкцію дорожнього покриття цієї дороги. За кошти благодійного фонду був виготовлений проєкт вартістю 450 тисяч гривень. І потім велися роботи, як відремонтувати дорогу, що зробити. Вислуховувалися різні ініціативи. В результаті цього був виготовлений проєкт. І от уже другий місяць проводяться практично роботи. Десь квітень-травень місяць очікуємо завершення всіх робіт повністю. Взимку асфальт класти модно, а ми цього робити не будемо. Ми хочемо виконати цю роботу за адекватні гроші і з високою якістю. На ремонті доріг справа не завершиться. Ще однією болючою проблемою місцевих є водопостачання. Нині переважна більшість жителів Городківки користуються криницями. Утім, там рівень води за останні роки значно знизився. Відтак прийнято рішення щодо проведення водопроводу на зазначеному відрізку дороги. І на цей запит фонд Порошенка та підприємство ПК «Поділля» також відгукнулися, здійснивши закупівлю усіх необхідних матеріалів на суму 241 тисяча гривень. Місцеві тішаться таким змінам в своїй громаді. Криниці поробили люди там. Всіх, є криниці, є, але води не стає. Водогін люди чекали з давніх часів, бо в нас центральна вулиця і води по всіх вулицях, по нашому селищі, по нашому селі є, а по центральній вулиці не було нічого. А тепер же, так як будується нова дорога, і вже зробити водогін. Це всі люди за. Окрім податків, сплачених до місцевого бюджету, фонд Порошенка покриває усі додаткові витрати, пов'язані із втіленням проєкту, та планує забезпечити його повне дофінансування. Так, наприкінці 2023 року фондом було додатково перераховано до бюджету Городківської сільської ради 659 тисяч гривень цільових коштів для виготовлення проєктно-кошторисної документації. А на початку 2024 року ще 450 тисяч гривень для встановлення сучасного освітлення частин зазначених вулиць. Яна Проніна, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Матір із шестирічним сином евакуювали поліцейські з Костянтинівки на Донеччині. Із собою родини забрали і домашнього улюбленця – 14-річну німецьку вівчарку. Ситуація у місті стає дедалі важчою. Окупанти щодня гатять по населеному пункту. Напередодні ворожі снаряди влучили у житлову забудову та цивільне авто, поранивши чоловіка. Стався обстріл Костянтинівки. Два влучання на територію житлового подвір'я та також одне влучання було на територію підприємства. Також сьогодні трапилось влучання, як ви бачите, безпілотного літального апарату, ще ми тип його не встановили. Трапилось влучання в лобову частину автомобілю. В місті дуже напружена ситуація, і далі проводимо евакуацію діточок, родин їхніх, також і звертаються і люди і похилого віку. Центральна виборча комісія Грузії підтвердила перемогу проросійської партії влади «Грузинська мрія». Там перерахували бюлетні на 12% виборчих дільниць і заявили, що це не призвело до суттєвої зміни оголошених результатів. Згідно із ними, «Грузинська мрія» набрала понад 54% голосів. Опозиційні грузинські партії не визнали результатів виборів і анонсували протести. Раніше спостерігачі заявили про серйозні порушення на виборах, серед яких – насильство щодо опозиції, залякування виборців, дискредитація спостерігачів і зловживання адмінресурсом. Нагадаю, «Грузинська мрія» уже 12 років безперервно перебуває при владі, проводить відверто проросійську політику і у разі перемоги обіцяє заборонити в країні опозиційні партії. Майже 100 людей загинули через повені у Іспанії. В країні оголосили триденну жалобу. Найбільше жертв у Валенсії. Через стихію 115 тисяч мешканців залишилося без світла. Дороги та залізничне сполучення між Мадридом і Валенсією були перекриті. Десятки жителів постраждалого району були змушені рятуватися від великої води на дахах автомобілів чи будинків. Нагадаю, що раптові повені почалися в Іспанії 2 дні тому через потужні зливи. Будинок мого свекра зруйнований. Води було мені по пояс. Ми не спали всю ніч. Не можемо знайти машину, не знаємо, де вона. Це була катастрофа. Я зайшла на внутрішній дворик у будинок. Там всюди багнюка. Школа для майбутніх політичних діячів. Мережа освітньо-культурних просторів «Гончаренко-центр» сумісно із КАС «Юкрейн» запустили політичну школу для молоді «Lead.ua». Подія зібрала талановитих студентів із різних куточків України. А хто з політичних діячів долучився до заходу та як відбувався перший день навчання, розкажуть наші репортери. Реалії роботи у Верховній Раді та секрети старту успішної дипломатичної кар'єри. Це все та багато іншого вивчають студенти політичної школи для молоді «Lead.ua». Прийшла взяти участь, мене зацікавила програма, зацікавила ідея заходу. Ну і заповнила заявку. Очікую те, що деякі стереотипи в моїй голові зміняться, і я зможу подивитися на українську політику з іншої сторони. Організатори переглянули 400 заявок, серед яких обрали 40 студентів, які впродовж 3 днів мають змогу навчатися та дізнаватися більше про свою майбутню кар'єру. Ми розказували в університетах, ми розповсюджували інформацію в соцмережах, і таким чином вони подавали свої заявки, і далі ми вже проводили відбір відповідно до їх тестових завдань, до їх резюме, до їх бекграунду. Ми старалися максимально урізноманітнити університети, які тут представлені, спеціальності, які представлені. Упродовж навчання своїм досвідом зі студентами ділитимуться провідні політики, дипломати, успішні держслужбовці, аналітики та політичні консультанти. Друзі, фантастичний спікер, надзвичайний повноважний посол України Валерій Чалий. Лектори хочуть заохотити молодь не боятися йти вперед та добиватися результатів. Найважливіші якості для сучасного політичного діяча – активність, сміливість та любов до України, зазначає один зі спікерів школи Олексій Гончаренко. Головна ідея – це дати шанс талановитій молоді дізнатися більше, зрозуміти краще, що таке є міжнародна політика, що таке є дипломатія, для того, щоб допомогти в їхньому подальшій професійній кар'єрі, для того, щоб допомогти їм зрозуміти, що насправді вони хочуть і що вони можуть, і як вони можуть докластися для успіху України. Політична школа триває з 30 жовтня до 1 листопада на базі освітньо-культурного Гончаренко-центру. Анастасія Сідляр, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви знайдете у Ютубі прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео, оглядів, блогів і інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся зі прямим.